дуже приємно сьогодні бути тут. Нічого вигадувати не треба, коли все можна своїми очима побачити. Частина нашої великої програми «Здорова Україна» – відкритий такий простір «Урбан Парк». Я вважаю, що саме такими спортивними, класними, розважальними, сучасними магнітами ми будемо збільшувати кількість людей, кількість наших громадян України, які повинні правда, це для вашого здоров'я, займатися різними видами спорту.